Лені не зникли, ці країни почали розвиватися як нормальні, демократичні і економічно сильні держави. На жаль, в Україні довго не розуміли, що надзвичайно важливим етапом трансформації країни, перетворення її з постсовєтської республіки в нормальну європейську країну, так само є і політика подолання тоталітарного минулого, політика декомунізації. Це стало можливим тільки після Євромайдану. І треба зрозуміти, що саме по суті Євромайдан започаткував в Україні декомунізацію. Як на символічному рівні, ми пам'ятаємо, що перший Ленін з цілої серії Ленін-Лопада виховали на 8 грудня 2013 року в Києві біля Басарабки, після чого вже понад 1000 Ленінів Україна позбулася, так і на тому рівні, такому емоційному, тому що для українців Майдан, між іншим, був протестом проти спроби попередньої влади режиму Януковича зіткнути нас назад в радянське минуле.